день. Добрий день. Окей. У нас тут добрий ранок. Вітаємо вас, колеги. А ще трошки людей долучається. Ми всіх почекаємо. Також підключимо YouTube для тих, хто хоче дивитися нас з YouTube, а не із Zoom. І десь за хвилинку будемо починати. Okay, Bev, I think we can start. And I will admit other participants during the meeting. Excellent. Thank you. Thank you. Welcome, everyone. I'm Bev Fridman. My colleague Svetlana and I will be your co-hosts this afternoon, our morning here in Toronto. And we are going to have a conversation about formative assessment or assessment for learning. Вітаємо всіх. Мене звати Бев Фрідман, і я буду з вами працювати сьогодні під час цього воркшопу. Ми будемо розмовляти про формативне оцінювання з моєю колегою. Це я, Світлана Цимбал-Светленко. І я теж вчитель тут, в Торонто. You have my biography. Svetlana and I would describe ourselves as teachers and members of the Ontario College of Teachers. And what we've put up for you is the agenda. You will be getting a copy of this PowerPoint, and of course it's being recorded. Світлана і я, Бев і я, ми представники вчительської професії, це Онтаріо коледж вчителів в Онтаріо. І сьогодні ми донесли до вас цю презентацію. І, звичайно, ми будемо з вами поділимося цією презентацією. В кінці ви всі будете мати копію цієї презентації. І це наш порядок денний. І ми розповімо про нього. So in terms of the agenda for this afternoon, we've done our introductions, and we're going to focus on assessment for learning or formative assessment, what it is and why it's important to you. В порядок денний ми будемо розмовляти, що таке формувальне оцінювання і чому воно важливе для нас і для вчителів особливо. One of the things we're going to be talking about is the importance of your students, your pupils, but also as teachers for you to understand clearly what is the learning goal or intention, why we're learning it, and we'll be talking about a process that you can use with your students as you're implementing this tool. Під час цієї розмови ми будемо розмовляти про формувальне оцінювання і чому воно важливе, яка цінність цього формувального оцінювання. Особливо ми будемо звертати увагу на процес і як ставити мету під час навчання. And when we look at assessment traditionally,
what we do is assessment at the end of the learning or summative assessment. That probably accounts for across the world 80% or more of assessment. Коли ми дивимося на оцінювання, у всьому світі, якщо ми подивимося на оцінювання, традиційно це оцінювання навчання. Це, тобто, фінальна фаза оцінювання, і так відбувається у всьому світі, на жаль. We want to shift the balance to formative assessment or assessment for learning. Ми хочемо трошки здвинути це оцінювання, щоб це було не оцінювання навчання, а оцінювання для навчання або оцінювання як навчання. Тобто це не остання фаза, не фінальна фаза, а це фаза на початку навчання. And probably in Ontario, 80% of assessment is formative assessment that takes place during the learning, not at the end of the learning. Тут у нас в Онтаріо зараз 80% оцінювання – це формувальне оцінювання, яке відбувається під час навчання, коли вчителі викладають свої уроки, і де комунікація і співпраця з учнями. The other middle piece is assessment as learning. It's metacognitive, it's part of critical thinking, and it's one of the OECD global competencies, and we'll talk about that at another time. Посередині, в колонці посередині оцінювання як навчання відбувається під час навчання учнями, і тут вони визначаються метакогнитивно, вони повинні бути мислячими і рефлективними у своєму навчанні. Чому вони навчаються, чого вони навчаються, що вони вивчають. І про це ми будемо розмовляти в наступних наших серіях на сьогодні. And these are some examples as teachers that you would use it. Це приклади, як вчителі могли б використати формувальне оцінювання. Що вчитель може зробити? Як використовувати анонімні зразки і так далі. And again, the describing of the two types of assessment, that one is timely, takes place during the learning, begins to alter how the pupil responds, the other at the end of the learning, and formative assessment is more impactful on student achievement. Коли ми подивимося і зрівняємо оцінювання формувальне і підсумкове, то формувальне відбувається під час уроку, під час навчання, де учень зосереджений на навчальному процесі, це колаборативне, співпраця з вчителем. І це проходить на початку і під час всього навчання, коли вивчається якась тема, якийсь урок, предмет. Підсумкове – це фінальне, вимірюється в кінці, наприклад, це може бути якийсь тест, чи екзамен, чи якийсь проєкт. Це вимірює успіх досягнень, це фінальна оцінка. Я хочу додати, що взагалі підсумкове фінальне – це коли ми цю оцінку ставимо в табель, це ця оцінка. And we're going to delve into this, to go into this in a little bit more detail. We also have some video clips from Ontario classrooms to share with you of students in primary school, middle school, and in upper secondary school. Сьогодні ми детально будемо розмовляти про формувальне оцінювання для навчання. Також ми вам покажемо деякі відеоклипи, які представляють класи в Канаді.
Це початкова школа, середня і старша школа. When teachers are gathering information, actually even when principals or system leaders are in classrooms gathering information, we do it three ways: through observation, conversation, and product. Коли ми збираємо інформацію про наших учнів, про їх навчання, про їх успіхи, це не тільки вчителі, а і адміністрація, інші колеги, які працюють в школі. Ми збираємо цю інформацію і дату про наших учнів трьома способами. Це розмови і бесіди, спостереження і фінальний продукт. And this is based on the work of Reggio Emilio and pedagogical documentation. Це базується на документ педагогічної документації, і це дослідження показує, що це працює. And this is evidence of learning. This is what we're gathering, evidence of learning. Коли ми збираємо ці спостереження, розмови, бесіди, продакт, це наш, Олег, як ми скажемо, evidence? Докази. Докази, так. Докази про успіхи, про навчання дітей, як вони вивчають, як вони вчаться, як вони вивчають, як вони розуміють. Тобто всі ці розмови, спостереження і продукти – це докази їхнього навчання, їхніх успіхів учнів. So the teacher wanders the classroom and is looking at which pupils are doing what. And so part of it is observation. Під час уроку нормально в класі вчителі, звичайно, ходять між партами, вони спостерігають, і вони ніколи не сидять на одному місці, так? Тому що нам треба дивитись, що кожен учень працює, над чим працює, як вони зрозуміють. Тому ходити кругом в класі, коли діти працюють, і спостерігати – це дуже важливо. Part of it is conversation that as a teacher you would have with the pupils either individually or collectively, and you're gathering information on how well have they understood. Дуже важливі є розмови, тому що це не просто спостереження, це колаборація з учнями, тому що вчитель розмовляє з учнями і цим збирає цю дату, цю інформацію, ці докази про розуміння учня по даній темі. And then we've listed some of the products as evidence of learning. І також ми знаємо про продукт, це також доказ навчання, продукт, як я вже сказала, це може бути тест, може проект, може якесь портфоліо, чи просто, якщо діти працюють над якимсь відео. If you have any questions, if you enter them into the chat, and we will also be having a follow-up session sometime in September. Якщо у вас будуть запитання, то ви можете написати в чаті, і ми дуже постараємось відповісти на них. Але також хочемо додати, що у вересні у нас буде друга сесія, де ми будемо відповідати на запитання. This is the first of the videos. This is a middle school in downtown Toronto. А зараз ви побачите відео про середню школу в Торонто. I want you to pay attention. We are one of the most diverse cities in the world. Look at what's up on the room, visible learning, the interactions of students,
and the interaction of the teacher to the students. Коли ви будете дивитись це відео, зверніть увагу, яка різноманітна ця школа. І це так, Торонто – це один із тих дистріктів, один із тих районів, де наші школи дуже-дуже різноманітні. Наші учні, їх сім'ї, вихідці з усього світу. З Азії, з Африки, з Америки, з Європи. І ви побачите, це дуже різноманітна культура. Також зверніть увагу на стіни, що на стінах відбувається. Там дуже часто це робота учнів. Classroom has had a breakthrough. It's not an educational anomaly achievable by only elite teachers or superhuman students. In fact, it's quite the opposite. Every moment captured here is profoundly connected to the human condition. This means that the successes of this learning community were hard-won through commitment and perseverance, through open-mindedness and overcoming struggles and stigmas, and through embracing mistakes. Students and educators share inspiring, candid learning moments, showing the powerful results from using some of today's most potent pedagogies. Authentic inquiry, knowledge building, and the 6 Ds go hand in hand with courage and vulnerability to transform everyone's relationship to learning. And yet, there is something deeper that drives the overall success of all these wonderful practices. So one of the things that makes us different is not only excellence. We score with Finland and Singapore as top scoring on the international assessments. Що робить нас не такими, як всі? Ми вже сказали, що це різноманітність, і також наша освіта тут в Канаді займає одні з перших місць у світі по стандартам. But also equity. Our children of poverty do better than almost anywhere else, and our immigrant children do as well as children born in Ontario or Canada. Наступне – це inclusiveness. Інклюзивність. Що мається це на увазі? Що діти, які приходять в наші школи, незалежно від з якої вони сім'ї, з багатої чи менше, чи з бідної, іммігранти, дослідження показують, що всі наші діти, навіть всі, хто приходить, незалежно від якої соціально-економічної середовища, вони можуть бути успішними. І дуже часто вони успішні в навчанні, і в школі, і в житті. And formative assessment is one of the tools in your and our teachers' tool belt to close those gaps. І формувальне оцінювання – це дуже часто це інструмент, який закриває всі ці, як ми скажемо, gap? Провалини, які є між дітьми, які вже, наприклад, з багатшої сім'ї і з біднішої сім'ї, з сім'ї іммігрантів. З формувальним оцінюванням ми можемо закрити ці провалини, можемо закрити і покращити, і зрівняти їх успіхи. And so John Hattie, who's one of the world's leading researchers on what makes learning effective, talks about the things students need to know. Джон Хатті, це ми на нього
ця інформація про формувальне оцінювання базується на його дослідженнях. І він описав, що треба робити під час формувального оцінювання. Джон Гетті, Бев показала вам книжку. And this talks about the roles of the teacher, the peers, and the pupil or student. In Ontario, the role of peer is very important. My job is to have you work less hard and to have your pupils work harder for their learning. Ця схема показує, що робити для вчителю, однокласнику і самому учню у класі. І робота Бев – це щоб учителі працювали менше, а учні і однокласники більше. Щоб вони співпраця з однокласниками і щоб вони навчались один від одного. The average teacher asks 200 questions every day. Середній вчитель запитує 200 запитань за день. And the average student is asked 3 to 4 questions a week. And середній учень запитує 3-4 запитання за тиждень. I want you to ask fewer questions, thicker questions. Наша мета, як вчителів, запитувати менше, задавати менше запитань, але глибші запитання. And get the students, the pupils to talk among themselves, to find the answer and then share it. Також зробити так, щоб учні спілкувалися між собою і запитували один одного запитання. And the same way we talked about what Hattie says is important for students, this is what's important for teachers. Також Джон Гетті каже, що те, що дуже важливо для вчителів, це також важливо для учнів. Should we stop for any questions or should I just go on? Ми можемо, we can stop because I think there are a few questions. So Surely. The first question was, how many students are in the class? It depends on the grade. For younger students, let's say junior kindergarten to grade 3, 21 to one teacher. Beyond that, it can be 30, and in high school, you could have 40 kids in the classroom. У школах це залежить від яка школа. В початковій школі у нас десь 20-21 учень на одного вчителя в класі. Це з 1 по 3 клас, з 4 до 7 це 30, 7, 8 старша школа, може бути більше 30 і навіть до 40. The second question was in YouTube, but YouTube I'm sorry, Svetlana? Yeah, yes. I'm just reading the question right now, so I'm trying to. One question was about that sometimes YouTube channels about American schools that are showing education like in Canada or in the US. It was noted that in class, the classroom is quite big and not too many students comparing to Ukraine. And it's very hard for Ukrainian teachers do group work because there is no room.
there is no evidence that children learn better in rows. None. Even in I work in the Dominican, they would have no space, and still we get them to work in groups. У світі немає ніяких доказів, що учні навчаються, працюють і навчаються краще, коли вони за партами сидять один за одним в рядах. Ми, Бев і я також, ми працювали в Домініканській Республіці, були менторами вчителям Домініканської Республіки, і у них також немає місця, і кімнати дуже маленькі, але все рівно вони попробували зробити це і перевернути парти, поставити їх в групу, щоб вони сприяли груповому навчанню. І це була велика відмінність для них. І вони також доказують, що для них це спрацювало. And so what we're going to do is to give you 4 steps. The first one for formative assessment is the students need to know what they're learning. There has to be a visible learning goal or learning intention. Ми будемо починати з 4 етапів. Перший етап, де ми починаємо? Ми починаємо з мети навчання та критерії успіху. And these are some examples. Зараз це приклади мета навчання. Якою може бути мета навчання? Бути здібними додавати двозначні числа чи писати якийсь переконливий твір. Це мета. Створити додаток. What now you're going to see is a student explaining to the teacher how they started from the task, used a checklist, improved, revised their work till it came finished. The other students are busy working with their peers. And so this is one teacher and one student, and the student is explaining his learning to his teacher. Зараз ви побачите початкову школу, і в цьому епізоді буде учень, який розказує своєму вчителю чи вчительці, як він зробив свою роботу спочатку до кінця, який прогрес і як він використовував список. В нього була мета, і в нього був критерій, що треба зробити перше, друге, третє, і як він використовував цей критерій, щоб виконати свою роботу. When you look at my work, you can see that I use a graphic organizer, GoMac, to organize my ideas. Okay. I wrote a first draft. I conference with a critical friend and a teacher to revise my work, to check for details, ideas, and word choice. Okay. I edited my work with a checklist because they're not to check for spelling errors and punctuation. I published my work. So this is your published work, right? Yes. Okay. It shows what you need to do when you look at your work, because we revise and did everything. It shows the steps too. First, we do a pre-writing and a go back. We do our first draft. Then we conference and revise with a critical friend and a teacher. Okay. Then we edit. We edit our work. Finally, we get to publish in our best work. Our largest school district is the Toronto School Board, 300,000 students. Найбільший наш район – це Торонто. І 3,000 шкіл в цьому районі. Це в Торонто, тільки в районі Торонто. 25% of students who are born in Ontario in the Toronto district come to school speaking no English. 25%
учнів, що народилися в Торонто. Bev, can you repeat, please? So 25% of the students born in Ontario come to kindergarten speaking no English. They speak Somali, they speak Spanish, they speak Ukrainian, but they speak no English. And our job is to close those gaps. Так. 25% учнів, що народилися в Онтаріо, не розмовляють англійською мовою. Це мова їхніх сімей, може бути мова Сомалі, українська, панджабі, різні мови, але наша робота як вчителів закрити цю провалину і вирівняти їх з учнями, які народилися тут, які розмовляють англійською мовою як першою мовою. And one of the ways we do it is lots of student voice. Our classrooms are very noisy and messy. Один з інструментів, як ми це робимо, це ми використовуємо голос учнів. Тобто це значить, що в наших класах нема тиші. Діти розмовляють, діти спілкуються, вони роблять помилки, постійно йде якась учительська порада, як фідбек, і це дуже важливо. Це один із інструментів, це чути дітей і давати їм можливість спілкуватися і говорити. They are places of learning. В школах це місце для навчання. And one of the things, so students take ownership, is the teacher and the pupils agree, what does quality work look like? And they agree on that, and then that too becomes visible. Коли учні спілкуються з однокласниками і з вчителями, вони, і маючи свою мету і критерії успіху, вони становляться власниками своєї роботи. І будучи власником своєї роботи, вони відповідають від неї. Це їхня відповідальність відповідати за свою роботу і за якість своєї роботи. And then the students with their peers assess against the criteria, change their work before the teacher, it ever goes to the teacher. Так, якщо є мета в класі, мета навчання, критерій успіху, учні завжди мають можливість оцінювати себе згідно критерію успіху. Вони подивляться, мені треба зробити це і це. Якщо в мене цього немає, то я вертаюсь і треба підкоригувати свою роботу, щоб коли я йду до вчителя, всі ці критерії успіху, все це вже виконано і зроблено. So that the feedback is timely during the work, and it should cause the learner to change what they're doing or how they're thinking. Наступне – це фідбек. Фідбек – це детальна порада вчителя по роботі учня. Це фідбек, коли вчитель радить учню по його роботі. Це корисна інформація, сказана вчителям, щоб покоригувати і щоб дати можливість покращити свою роботу. And so one of the things that I will say when I was teaching graduate students would be, given my feedback, what are you going to do different? Коли я працювала з студентами в університеті, одним з ефективним фідбеком для мене було, що б ти зробив по-іншому? Ти все зробив, є ще щось, щоб ти зробив по-іншому, щоб змінити свою роботу і покращити. So again, it happens during the learning.
Students can assess themselves and make changes. They conference with their peers and make changes so that by the time the teacher actually is marking, there have been lots of changes to the work. Ефективний фідбек – це коли діти, учні спілкуються зі своїми однокласниками, спілкуються і від своїх однокласників вони також отримують ці поради. О, тут була помилка, може тут можна зробити краще. Тобто це відбувається під час навчання, під час праці над якимсь проєктом, над якоюсь роботою, над якимсь завданням. І коли діти вже приходять і здають свою роботу вчителю, вони мали можливість багато разів уже співпрацювати з однокласниками, які дали їм якісь свої поради також, щоб покращити їхній фінальний продукт. And this is upper secondary. The students are working together on a problem of polynomials, and this is very typical. There would not be an individual student working on an individual problem. Most of our work is group work. Зараз ми побачимо відео з старшої школи, де учні працюють в групі і працюють над всякими проблемами. І це дуже часто, це дуже типово в канадських школах, коли учні працюють в групах. The teacher is wandering sort of group to group, and you'll see the teacher in the background, but the teacher is not so important. It's the interaction of the students. Ви побачите, що вчитель... Okay, so x squared would be that function, right? So it has to have one turning point. Yeah. So then that's wrong. Yeah, because that would just be a straight line. Yeah. There's a problem. Yes. Okay, so yeah, there is. No. So that's wrong. It can only have one, right? Not at least. For x squared, there's only one. It's just a parabola. Just a parabola. You can't have more than one. Okay. It's just one turning point. Second degree polynomial function make 1, 0, or 2 x intercepts. That's true. Yeah. Because you can have 2 x intercepts. Yeah. Right. That. And remember, the teacher is gathering evidence of learning by watching, observation, conversation with the students, and then looking at the work on the table. Під час відео ви також могли побачити, що діти працюють і вчитель на задньому плані. Вчитель не такий уж і важливий в цих, так сказати, співпрацях і розмовах. Bev, can you repeat, because I had to go back to that previous slide So the teacher's gathering evidence of the learning, observing, talking to the students, and looking at the product that they're working on the chart paper. Вчитель, як я вже сказала, так, він спостерігає за учнями, збирає свою інформацію, як хто розуміє, якщо якісь незрозумілі моменти коригує, але вчитель завжди залишається на задньому плані, і він допомагає, кому треба допомогти, але вся ця робота відбувається, це співпраця учнів. And that the teacher is giving constant feedback based on what they're observing, interacting, and seeing. Що важливо, що вчитель завжди постійно дає якісь поради
І вони повинні бути вчасні і дуже детальні. And then once the students are finished, they will share their learning with the class. І коли учні закінчують, вони потім діляться своєю роботою, своїми успіхами з усім класом. And that way the teacher will know, do I go back and redo that skill or concept, or is it time to move on? Так, вчитель вирішує, якщо потрібно продовжувати наступний крок і йти далі, чи потрібно ще залишитись тут, тому що є недорозуміння, і попрацювати над цим питанням ще. Або, якщо вже все зрозуміло, так можна йти далі і працювати над новою темою. So formative assessment not only is feedback to the students in the learning, but also feedback for the teacher to know, do the students understand, or do I need to go on? Коли вчитель збирає всю цю інформацію і дату, це не тільки інформація про учнів, це також інформація і дата про самого вчителя, тому що вчитель знає, мені тут треба щось коригувати, як змінити мою методику. Це працює, це я можу знову використовувати. Це рефлексія і мислення вчителя над своїми діями. So, of course, it's all built on trust. That the most important thing for learning is the relationship between the teacher and the pupils. Дуже важливо це Trust, good relationships, caring. Так. Дуже для вчителя це, що повинно бути дуже важливим, це Олег, як ми кажемо? Довіра. Так. Довіра вчителя і довіра учнів, щоб вони один одному довіряли і використовували це в своїх стосунках, щоб стосунки були відкриті і чесні. And we know during these times of COVID, of trauma, all of these things affect the learning. Під час ковіду, під час травми, вся ця довіра, це дуже важливо. And so the research says that formative assessment, giving more students voice, giving them feedback during the learning is one of the strategies to deal with some of these things. Дослідження показують, що давати голос учням, щоб вони могли спілкуватися, щоб вони висказувати свої ідеї і мислити вголос. Також давати поради учням про їхнє навчання, про їхні успіхи. Це інструменти, які допомагають підтримувати цю довіру і спілкування між учнями і вчителями. And so another time we can talk about differentiation, special education, because that was part of my job in a previous life. Можливо, в наступних наших сесіях ми можемо поговорити про спеціальну освіту, або особливу освіту, і також диференціацію. Це було частиною життя для Бев, і вона б хотіла з вами поділитися цим також. And you can tell them that I'm identified learning disabled with 5 degrees. Бев хоче також сказати, що вона має 5 научних ступеней, і також, Олег, можливо, ти можеш допомогти. Я не знаю, як це точно сказати на українській мові. Що саме? Що вона identified learning disabled. Ідентифікує
I would be Проблеми especially- в навчанні, але це не дизейбл, це ж не проблема, а Бев неспроможності в навчанні. ідентифікує себе, вона ідентифікує себе з неспроможності в навчанні, але також вона має 5 научних ступеней. And another time we can talk about the strategies that you use with students like me. І колись, можливо, в майбутньому ми можемо поговорити про учнів, як вона, які мають якісь спеціальні потреби, але, як ви бачите, в неї 5 научних ступеней. Тобто, які можна стратегії, які інструменти використовувати для учнів, як вона. And the strategies we use with young men and young women as their learning achievements and approaches differ. А також як чоловіки і жінки навчаються по-різному. І також можна використовувати різні інструменти, щоб допомогти в навчанні. And so these are some of the ways that you can decide, are the students learning? When you're trying formative assessment, when you're doing it during the learning, how do you know it's successful? And so these are some of those success criteria. Як ми знаємо, що в класі все відбувається правильно, і наша мета, ми Success criteria to judge if it's successful, if it's working. Як ми знаємо, чи це працює, чи ні, ця мета в нашому класі. І на цьому слайді ви можете бачити, як ми знаємо, які дії учнів. Якщо учні розуміють, і вони здібні пояснити, що вони вивчають і чому, якщо вони впізнають, коли вони навчаються, а коли ні, не вивчаються, коли вони ставлять запитання, оцінюють свою роботу, це все показники того, що так, ця схема працює для мене, в моєму класі. So this is something that will work with the students and with your large number of students in smaller classrooms. І ця схема поставлення мети і критерію саксесу має працювати і в маленьких класах, і в великих класах, незалежно, скільки учнів у класі. We'll take 2 or 3 questions. I have a little video clip that I think will sum up how you're feeling, and we will do this again. Я покажу вам маленьке відео, але спочатку, якщо є запитання, і в цьому останньому, прошу запитуйте, якщо в цьому останньому відео, мабуть, це буде якийсь висновок, як ми всі зараз почуваємо себе. So are there a couple of questions? Because teaching is rocket science. It's incredibly challenging. Педагогіка і викладання – це дуже-дуже складно. Як Бев сказала, це rocket science. І це дуже-дуже складно, і ми з вами. Якщо є запитання, просимо, можете запитувати. So are there any questions, Svetlana, before? Because we're going to end it very soon. In the chat, I don't see questions. Excellent. Зараз, чи ведете якийсь журнал спостережень письмово? Було, Олег, цей журнал спостережень письмово, це для, що це мається на увазі? Для вчителя. Для вчителя. Як він спостерігає за учнем. Bev, there was a question about, was there a journal or that observation journal for teachers?
maintain that observation journal. So most teachers will keep like a running record. So when they're going around, they may be making notes or making notes on their computer so that they're making sure that the material is there. And sometimes when students hand in their work, they hand in the initial work, the comments, the revision, so the teacher can see the whole package. Так, є журнал спостережень. Дуже часто це у формі як список, учнівський список, і потім вчитель робить свої спостереження, пише, просто запишує. Я можу сказати, як я в класі роблю, у мене, якщо на бумазі, кожне ім'я кожного мого учня, і я, якщо в мене якась презентація, мої спостереження, я пишу дуже короткими або навіть абревіатурою, що відбувається з кожним учнем, як вони вивчаються, які недоліки або непорозуміння. And I know right now you're feeling overwhelmed because what we're asking you to do is the equivalent of building an airplane in the air. Hold on, Deb, like there was another question, so let's hold on before the video. There was a question about to use formative assessment during online learning. During online learning. Like Yes, absolutely. How to use formative assessment during online learning. So the students then will look at the checklist or the criteria, they'll go back, they'll make the revisions, they'll share that with the teacher. We have students working in groups on online learning as well, and that the teacher can go in and out of the chat room, and the teacher can go in and out of the chat rooms and give feedback. So під час онлайн навчання також вчитель презентує мету навчання, мету даного уроку і також критерії сексесу. Під час і діти працюють, звіряють свою роботу з цим критерієм сексесу, потім вертаються, перевіряють, так, я щось забув, це треба додати. І потім, коли вони вже перевірили свою роботу згідно критерію сексесу, критерію успіху, вони тоді вже здають цю роботу вчителю. Також під час онлайн навчання у нас є чат-групи, що діти також продовжують працювати в групах, особливо середня школа і старша школа. There was another question about comparing. Do we compare successes our students? Can we? So students are given, grades or younger kids get feedback. But it would be rare that a teacher would in any way publicly compare. Teachers using data walls would share. But в класі вчителі не порівнюють успіхи учнів, тому що вони всі дуже індивідуальні. І не можна порівняти, ти зробив добре, ти зробив погано. Це ніколи, це дуже неетично. І в класі вчителів тут в Онтаріо ми так не говорять. Похвальні листи дуже частіше це похвальні листи не за академічні успіхи, а дуже часто, я вже кажу від себе, тому що я вчитель тут в Онтаріо, похвальні листи видаються не за академічні успіхи, а за якісь навики, там, бути добрим, або дуже добре працювати і дуже трудолюбивий.
за такі навики в навчанні, а не за академічну знання. There was a few more questions. What are the strategies to organize group work during online learning? So again, the task is interdependent. So it has to be done by more than just one. We would expect that the students could get together online together or in chat rooms. And so there are specific online strategies and support to help teachers learn that as a new skill. Для онлайн навчання також, як ми вже казали, що це чат-групи, які дається завдання, воно дуже цілеспрямоване завдання, щоб діти працювали в групі. Наприклад, 3-4 однокласники працюють в одній групі над одним і тим же запитанням. Можливо, це буде в чаті, чи може в Вайбері, чи може в якихось других платформах, які вам знайомі. Але діти працюють в групі над якоюсь завданням, і вони один одному допомагають своїми порадами, якимись коригувальними порадами. And most of our work is group work. Більшість нашої роботи тут в класі – це групова робота. And we could take one more, we'll do the video and call it quits. The question was actually in English. Is it important to use self-assessment at the lessons for students? Critical. So, and at the beginning of whether they're learning a skill or a concept, they have a checklist or indicators of what they're looking at, so that, and if we would have time, I would show you Norwegian high school students talking about what a difference it made to them. So this way, the students from kindergarten on are able to say, this is what I need to do to improve. The students are taking ownership more for their learning. Так, асесмент для навчання – це дуже важливо. І коли Бев була в Норвегії, вона хотіла поділитися з вами також, що в Норвегії учні, які теж вони не знали цієї методики, але потім почали використовувати в школах. І вона каже, що учні були просто дуже задоволені, що мали таку можливість використати цю методику і розмовляти, спілкуватися і давати свої поради один одному. І це була дуже велика різниця з тою школою, що була раніше. So, what you're feeling, I'm sure right now, is a little bit confused and overwhelmed. Зараз ви, мабуть, себе почуваєте дуже в конфузії, майже конфузія. Спантеличені. Спантеличені. Дуже спантеличені, що робити і як. І Бев хотіла показати вам одне відео. Бев, we have one last question, maybe we can answer, because this is the last one for primary school. Would you be able to answer the last question about primary school? Okay. So the question is that primary school in Ukraine just finished the cycle of using formative assessment, and right now, like starting in September, these kids who were kind of exposed to some kind of formative assessment, they go to the next cycle. It's grade 5, and the question was, what would you suggest
to continue formative assessment or to go back to traditional So I am not a fan of traditional assessment. Yeah. And our PISA Pearl TIM results will show you internationally that what we're doing is a more effective way to impact learning. And what teachers need to do is to be working together on improving their skills in sharing. Так, відповідь дуже пряма, це ні. Звичайно, ніякого Бев дуже великий фен формувального оцінювання, а не традиційного. У всьому світі всі дослідження показують, що формувальне оцінювання працює для всіх дітей, це велика різниця і це дуже великі успіхи порівняно з традиційним навчанням і традиційним оцінюванням. Треба продовжувати давати якусь фідбек, детальну і дуже своєчасну пораду учням по поводу їхньої роботи, як вони працюють, і тому що під час цього фідбеку вони знають, що робити далі, як продовжувати, як покращити, як поліпшити своє навчання і прийти до успіху. And I would say just do it. Просто попробуйте і просто робіть і продовжуйте практикувати формувальне оцінювання. Вам треба колаборація один з одним, підтримувати один одного як вчителів, і все вийде. Тому що вчителі допомагають один одному, вчителі вчаться, і учні будуть вчитися разом з вами. Пробуйте. And I know this is a little bit of how you're feeling. Mountains. I like to build planes in the air. I grew up wanting to be on a wing, wanting to be up this high. Sometimes the temperature up at altitude will reach 60 below. It's crisp, it's refreshing. You never know what you're going to come across up here. Canadian geese, mallards, owls. These people back here, that's why I come to work. That's why I build airplanes in the sky. We're not just building a plane here. We're building a dream. I love this job. I do a lot of things up here. When I look over there and I see that little kid, look in his eyes, that's all the things I need. So Yeah, just I want to comment on this video. So the video was about that's how you feel. So it's like building. The video було про як ви себе почуваєте. Тобто ви будуєте цей літак у небі. Він летить, і вам треба робити вікна, заліплювати, і до всіх каву наливати, і щось там заремонтувати. Це, мабуть, ви в такому зараз стані. Але також я чула, я люблю свою роботу, я бачу світ і ці радісні очі дитини, і я продовжую. Вони продовжують, незважаючи на те, що літак летить, але вони продовжують будувати цей літак. І я думаю, будуть успішними. So that's what we have to share with you this afternoon. You will send us your questions and we will come back with another session. Зараз ми вже закінчимо. Якщо є запитання, будь ласка, пішліть ці запитання на YouTube channel. Олег буде їх збирати, і ми, мабуть, вернемося у вересні на нашу наступний воркшоп, наступну майстерню для вас. І тоді ми зможемо більше і краще відповісти на ваші запитання детально. So good luck all and we will see you again.
Всього вам найкращого, і ми вас побачимо наступного разу. Au revoir. À bientôt. А бієнто. Всього найкращого і слава Україні! Героям слава. Шановні учасники і учасниці, я думаю, що ми швидше за все запустимо окремо якесь опитування, щоб ви змогли вказати ті теми формувальне оцінювання, які вас найбільше поцікавили, і ми би вже тоді від того відштовхувалися для побудови наступних воркшопів. Ми це зробимо на нашому сайті «Нова українська школа», тому слідкуйте за оновленнями. Зараз до побачення. До побачення.